У Нововасилівці через підтоплення постраждав будинок місцевого жителя Сергія. Чоловік говорить, затопило і свердловину. Зараз звідти викачує воду. Півтора метра стояла в будинку вода. Собики порвали, глина помазана, все обвалилося, обсипалось. Поли були ДСП, зверху лінолеум. Все пропало, все виніс. Віщі, мебель, все. У нас тут на углу стоїть, бачили, бак з водою. Привозять воду, у нас вода є. Сьогодні запустив свою скважину, вода відкачується. Водою з пункту очищення користується і Людмила, жителька Нововасилівки. З питною водою, я вважаю, що проблем немає. Воду привозять, і навіть вчора дуже багато води давали. Проблеми немає з питною водою. Водопроводу в нас зовсім немає. У нас їх і до цього часу не було. У нас у кожному дворі скважина, в кожному дворі колодязь, але вони зараз прийшли в непригодність, і ми ними не користуємося. Але води підвозять, для пиття води достатньо. Станцію очищення води встановили на території домоволодіння Олександра. В середньому на день місцеві жителі споживають до 2 кубів очищеної води з пункту, говорить чоловік. Все через те, що багато волонтерів привозить бутильовану воду. Стоїть ємкость, в яку ми набираємо води з скважини, закачуємо, потім запускаємо і прочищаємо. Тут стоїть 3 фільтри механічних, потім фільтри тонкої очистки і фільтр біоочистки. Тобто очищає, потребляє вона, грубо, 2,6 куба води і виходить з неї 950 літрів. Через вихід з берегів річки Інгулець в селищі постраждало 57 будинків, говорить староста Віта Бардіш. На сьогоднішній день у нас проживає в селі Новоселівка 396 осіб, із них у нас 18 чоловік ВПО. В селі Новоселівка відсутнє централізоване водопостачання. Перша вода у нас 7 метрів, слідуюча, наприклад, 18-27. І після підриву Каховської ГЕС деякі скважини у нас людей постраждали, вони повністю затоплені. Чому треба очищена вода? Так, ми видаємо людям бутильовану воду для пиття і варки їсти. Також ми завозимо технічну воду для прання, прибирання. Організація «Червоний Хрест» нам встановила очисну систему. Ми очищаємо водичку для людей за потреби. Потужність таких станцій очищення води складає 10 тисяч літрів на добу, говорить Аркадій Дебегян. Люди, на превеликий жаль, окрім того, що полишились домівок в той зоні, яка була більш близькою до річки, вони також, на жаль, отримали затоплені криниці. Питна вода стала проблемою. Саме тому оперативний штаб Червоного Хреста Миколаївщини прийняв рішення щодо встановлення на території громади 2 станцій по очистці води. І також в 2 селах ми розташували ємності, в які ось такими нашими машинами-водовозами доставляємо воду з Миколаєва по 15 тисяч літрів. Ще одну таку систему встановили у селищі Василівка, що на Снігурівщині. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.